Щоночі пані Галина та її родина просинається від задухи. Жінка каже, відчуває, що останнім часом якість повітря змінилася на гірше. Нашим дітям нема чим дихати, нема нам чим дихати, тому що ми ночами задихаємося. Я живу на Мазепи, і у нас десь часа в три ночі постійно дуже погане повітря. Ми задихаємося, закриваємо вікна. Я закриваю вікно, тому що в мене в мами астма і тому що в мене внуки. У людей в багатьох астма, у дітей алергії. Війна неабияк вплинула на нашу екологію, особливо повітря, бо ж ворожі боєприпаси, ракети та дрони містять у собі заряди та паливо. І ці ресурси вони витрачають на рух. Екологи стверджують, це найголовніший фактор забруднення повітря. Ситуація дуже складна, таких обсягів використання зброї не було взагалі в історії. Є прямий вплив, який після влучання або після відстрілу і опосередкований вплив – це вже в результаті пожеж або інших хімічних реакцій. Це може бути нафтобаза, це може бути автозаправна станція, це може бути будь-який трубопровід. Дуже багато синтетичних матеріалів, які під час горіння можуть виділяти токсичні речовини. Повітря псують не лише боєприпаси, а й промислові викиди та пожежі. Понад 90% людей дихають забруднюючими речовинами. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. У групі ризику – діти, вагітні, люди старшого віку та ті, хто має хронічні захворювання. Що найчастіше відчувають люди, коли дихають забрудненим повітрям? Це головний біль, першіння у горлі, утруднене дихання, подразнення слизових оболонок, зокрема, очей та носа. Можливі навіть загострення наявних захворювань. Як у дітей, так і в дорослих можуть виникати різні респіраторні захворювання, захворювання органів дихання і серцево-судинної системи, також алергічні захворювання. Можуть виникати захворювання центральної нервової системи, ендокринної, також репродуктивної системи організму. За рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, аби уберегтися, варто дослухатися таких порад. Якщо рівень забруднення повітря високий, по можливості залишайтеся вдома. Не відкривайте вікна, двері. Раз на добу робіть вологе прибирання. Якщо таки довелося вийти на вулицю, одягайте маску, хустину та окуляри. Уникайте фізичних активностей та пийте багато води. Після ретельно вимийте руки, обличчя, прополоскайте рот чистою водою, прийміть душ. Екологи кажуть, повітря самоочищується, проте це може зайняти роки, адже забруднювачі осідають на ґрунтах, водоймах, будівлях. Але кожен із нас може цьому запобігти. Фахівці радять не підпалювати ліси, поля та сміття, аби уберегти своє здоров'я та навколишнє середовище. Альбіна Гриненко, Даниїл Ніколаєнко, Руслан Герасименко та Ілля Кононов. Open News. Телеканал відкритий.